Доброго дня, ми жителі міста Миколаїв. Проживали все життя в місті Миколаєві і з початку війни також продовжуємо тут жити. Коли почалася війна, дуже страшно стало, не стільки за себе, як за дитину. Почалася метушня, збирання речей, ти куди не знаєш. Тоді сіли, опанувалися і зрозуміли, що треба все робити не поспішно. Ми проживаємо я, мій чоловік, син та моя матуся, пенсіонерка. Роботу я втратила, працювала продавцем. Зараз мій чоловік, моєму чоловіку припинили трудовий договір на підприємстві. Проживаємо за пенсією моєї матусі, пенсіонерки. Дуже хотіла би звернутися до вас за допомогою, може, продуктів харчування або гігієни, речі для сина підлітка, бо він дуже швидко росте. Треба нам дрова на опалення. Що ще сказати? Допомогу ми получаємо раз в 2 місяці з Червоного Хреста на матусю-пенсіонерку. І получали декілька разів від церкви. Грошової допомоги ніякому більше не отримували. Взагалі не одної не отримували. Дуже сподіваємося на вас і на вашу допомогу. Дякуємо велике. До побачення. Слава Україні!